Знову усіх вітаю на моїм каналі. Знову усім добрий день, брати і сестри. Сьогодні 19 мая. З вами я, Микита. Я знову для вас знімаю коротенькое відео з озера Завелье, Януш-Солдатское у Полоцком районе. Все уже зеленое, небо чистое, день солнечный. Уже маль лето. Скоро тут уже будуть купатися люди. Буде шмат відпочиваючих з Боровухи, з Новополоцка сюди люди поїдуть. А покуль ще тихо. Тільки чайки і зязюля ніде там гукає і все. Так що усіх за маль повновартісним літом віншую.